8.30 на годиннику. Час новин на ЮА Житомир. В студії працює Анастасія Гребінь. Вітаю. Першу партію призовників із Житомира сьогодні о 9 годині ранку відправлять до Збройних сил України у рамках весняного призову. Про це нам розповів заступник військового комісара Житомира В'ячеслав Острожинський. За його словами, призовників строкової служби не залучатимуть до військових операцій об'єднаних сил на сході України. Весняний призов буде тривати протягом 3 місяців. Це протягом квітня, травня, червня. Цьогоріч призовники будуть приходити в військову службу в частинах Збройних сил України, в частинах Національної гвардії, прикордонних військах та в службах спеціального транспорту. На весняний призив 2019 року план по місту Житомиру та району складає 117 осіб. Із них по місту Житомиру це 73 особи і по Житомирському району це 44 особи. Всі особи військовозобов'язані віком від 18 до 27 років у разі отримання повістки зобов'язані з'явитися до районного військового комісаріату. І також хочу зазначити, що якщо вам повістка не надійшла, ви також зобов'язані в 10-денний термін обов'язково з'явитись до призовної дільниці з дня початку призову. Тобто неотримання повістки не звільняє вас від неявки до військового комісаріату. Радіожурналістка ЮА «Українське радіо» Житомирська хвиля Олена Слободенюк здобула перше місце на всеукраїнському конкурсі журналістських робіт на тему реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади за підсумками 2018 року. Перемогу наша колега здобула у номінації «Радіоматеріал». Досвід участі в цьому конкурсі в мене насправді є. Минулого року я зайняла 3 місце у цьому конкурсі в номінації «Радіоматеріал». Цього року перше. Звісно, враження тільки позитивні, тому що це круто отримати перше місце. І минулого року про нас знімали відео на конкурсі, і я пообіцяла, що я повернуся. І мені приємно, що вдалося повернутися тріумфально. Про децентралізацію в моєму випадку мова йшла про підсумки реформи на Житомирщині минулого 2018 року. Тема така, тому що я з нею працюю від самого початку, від 2014 року. Мені цікаво, це позитивні зміни, я їх бачу, і хотілося, щоб про них дізналася якомога більше людей, зокрема вся Україна. Дуже сподіваюся, що вистачить натхнення і часу, тому що розповісти є про що, але такі плани дійсно маю. Хотілося б брати участь, хотілося б розповідати про те, що наші громади одні з кращих, якщо не найкращі. Хоча я вважаю, що найкращі. Після новин наша колега Олена Слободенюк розповість детальніше про свою роботу у програмі «Ранок». Очікуйте інтерв'ю о 8.35. А на цю годину це все. Далі інформація від синоптиків. День у Житомирі та області буде ясно, опадів не прогнозують. Вітер південно-східний до 2 метрів за секунду. Температура повітря від 11 до 16 градусів з позначкою «плюс». Зараз у Житомирі 11 градусів тепла. З вами була Анастасія Гребінь. Побачимося о 13.30.